Мені 54,5 роки, пережив інсульт, чи порадили ви б мені заняття в залі? Це тимчасове явище, у довгостроковій перспективі ніяк не впливає на базовий рівень тестостерону. А у всіх фільмах він такий стрункий, підтягнутий, такий дуже-дуже гарний вигляд має. Про що це говорить? Про те, що в повсякденному житті він зовсім не такий фотогенічний з точки зору красивого тіла, як у фільмах. Підкажіть, які програми використовуєте для трекінгу калорій та іншого. Дуже гарні, мудрі слова, тому цінуємо все, що маємо, цінуємо, бо і цього може не бути. Ютуб, вітаю, я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на декілька запитань своїх підписників, а також деяка цікава інформація зі сфери бодібілдингу, біохакінгу, харчування і всього, що з цим пов'язане. Отже, друзі, на початок уже традиційно така цікава інформація про людський організм. Щоб ви знали, є так звані каротиноїди, або по-іншому бета-каротин. І цієї речовини дуже багато в моркві, гарбузі, червоному перці, томатах. Одним словом, у всіх цих овочах, які мають жовтувато-червонуватий відтінок, якщо можна так сказати. І в цих всіх овочах, а також і в фруктах, я так вважаю, є оцей бета-каротин. І цей бета-каротин, якщо його їсти в таких досить великих кількостях, надає нашій шкірі такий жовтуватий відтінок. Але ви не лякайтеся, нічого поганого в цьому немає. Знаєте, що відбувається, коли ваша шкіра набуває такого жовтуватого відтінку? Це просто у вас додатковий захист від ультрафіолетових променів. Так само, як чорношкірих людей захищає чорна шкіра від цих променів, так само ви тоді цей бета-каротин, коли шкіра стає жовтувата, також сприяє кращому захисту вашої шкіри, білої шкіри, від оцих ультрафіолетових променів. Отже, бо в мене колись був такий період, до речі, я їв досить багато моркви, і в мене така шкіра мала такий жовтуватий відтінок. Всі мене питали, чи в мене є якісь проблеми з печінкою, може, чи жовтуха якась, чи що. Ні, друзі, ніяких проблем ні з печінкою, ні з жовтухою. Єдина проблема з мого здоров'я – це зір. Я не бачу верхніх букв, а в окулярах заледве бачу 5 рядків, ті, які мені виписав лікар-окуліст. Отже, не переживайте, жовтуватий відтінок шкіри, якщо ви їсте багато моркви і червоних різних овочів, це додатковий захист від ультрафіолету. Відповідно, ви перестанете його їсти, цього бета-каротину, моркви і так далі, і шкіра назад повернеться до свого природнього білого кольору. Так, друзі, розказую далі вам вже також традиційно вже, друзі, про свою калорійність і свою вагу тіла. Отже, хто ще не знає, мені 53 роки, 10 років я не використовую ніякої гормональної фармакології, моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння, завжди бути функціональним, мати сухе, красиве тіло, не мати ніяких травм, жити 200 плюс років, в ідеалі взагалі дуже-дуже довго, ви зрозуміли, вічно жити. Отже, якщо вас цікавить, приєднуйтесь, буду вас мотивувати, будемо тренуватися, будемо харчуватися, можу вам навіть готувати їжу, якщо ви самі не можете приготувати. Так, друзі, отже, моя вага тіла, моя калорійність. Уже рік я собі тримаю вагу у межах 65-66 кг. Мій зріст, до речі, 166 см. І вже я в кінці вересня прийшов до цього показника 65-66 кг, тобто зріст мінус 100. За рекомендаціями ВООЗ, зріст мінус 100, ідеальна вага тіла. І я вже оцю таку ідеальну вагу тіла з мінімальним відсотком жиру, до речі, ви можете подивитися у всіх моїх щотижневих постах в соцмережах. Завжди одна якість тіла суперова, мінімальний відсоток жиру. Так, я тримаю цю вагу 65-66 кг, при відносно досить таких пристойних силових показниках для свого віку, для своєї ваги, для свого відсотка жиру в тілі. Так, отже, друзі, на кінець тижня моя вага становила 65, секундочку, якесь там повідомлення прийшло мені, треба його закрити. На кінець тижня вага тіла становила 65 кг 600 г. Я зважувався ввечері, 65 кг 600 г, і тому я в цю неділю,
в кінці тижня 65600, а в неділю я зробив такий потужний завантажувальний чіт-дей на 7350 кілокалорій. Були різноманітні там смаколики, які я собі не дозволяю у повсякденному харчуванні. Також була присутня трохи сіль, я її додавав для балансу смаку у всіх продуктах, у всі продукти. Як я собі відважив там, не пам'ятаю, 3 чи 4 грами солі, чи 2 чи 3 грам, ну небагато солі відважив на тарілочку і просто ось цієї тарілочки потім на протязі дня, коли готував, ну як не на протязі дня, там в мене було 2 прийоми їжі, за які я з'їв ці 7350 кілокалорій. Мається на увазі в кожну страву, яку я собі готував, я трішки додавав, от брав з цієї тарілочки сіль, поки вона вся не закінчилась, ця сіль. І мені дуже гарно все посмакувало, я з'їв за 2 прийоми. Перший прийом в мене був десь година 7-8, якщо я не помиляюся. І другий прийом я їв пізно ввечері, десь 12-1:30, от в цьому проміжку. І в першому і в другому була така традиційна їжа, ну і плюс солодкі десерти. Це був і перший, і другий прийом їжі. Було багато м'яса, багато різного протеїну. До речі, мені дуже сподобався такий протеїн полуничний. Ми купили з нашим тренером Сашою наполовину німецький протеїн, полуничний смак. Чекайте, як же він називається? GSN, така фірма. Прямо з Німеччини, там мій знайомий, в нього дружина працює на цьому заводі, прямо з Німеччини привіз там десяток банок, не привіз, а дружина йому переслала поштовим відправленням. І він там, ми купили в нього 1 баночку. До речі, якщо вам потрібен такий якісний, дійсно справжній німецький протеїн, який не у нас в Україні продається, а дійсно з Німеччини, 100% гарантія, що це німецький протеїн прямо з заводу. Звертайтеся, я вам допоможу придбати такі. Так. Отже, мені дуже сподобався він в якості десертика. Я там дав трошки цукру. Ну, дуже прикольно. Мені дуже зайшло, ну просто супер бомба, друзі. Так, отже, в цій калорійності 7350 кілокалорій, яка була в мене в неділю в чіт-дей, було 40% вуглеводів, 30% білок, традиційно 30% білок в мене у всій калорійності, навіть у чіт-деї. І 30% жир. Так, і за цей день, неділю, оцей чіт-дей, я ніде не рухався, ніде не ходив, сидів вдома, працював за комп'ютером онлайн. І за цей наслідуючий день вранці я зважився, і моя вага вже становила, тобто в понеділок вранці я зважився, і моя вага вранці становила 68 кг 300 грам. Тобто, фактично, за цей день я набрав 2 кг 700 грам. Зазвичай, ну, в принципі, 3 кг це нормально. Зазвичай десь приблизно от я так і набираю за такі от дні. Так, і я залишив на оцей тиждень, що зараз іде, повсякденну калорійність така, яка і була, 2450 кілокалорій. Тому що я вписався в цей свій коридор 65-66 кг. Так, 2450 кілокалорій. І от на цій калорійності сьогодні вранці я зважився, сьогодні четвер, вага становила рівно 67 кг. Ну, я думаю, що до неділі, якщо точніше, десь до вечора суботи, коли в мене буде ще одне контрольне зважування, я 100% дійду до своїх меж 65-66 кг. 100%. Так, ну і від цього вже буду, якщо я дійсно таки, все-таки давайте 1% залишу, ну всяке може трапити, знаєте. Якщо раптом станеться таке, що я, ну, одним словом, від цього показника я вже буду собі регулювати подальшу калорійність, і який в мене буде читміл в цей вихідний день, наскільки кілокалорій мається на увазі. Отже, так, до речі, більш детальніша інформація буде в субтитрах. Там на початку відео я десь форсовані субтитри дам, кого це цікавить, які там співвідношення, грам на кілограм ваги і так далі. Можете собі повернутися назад або десь так полистати трошки відео, десь там обов'язково будуть ці форсовані субтитри з більш детальнішою інформацією щодо моєї калорійності повсякденної. Так, і, до речі, друзі, щоб ви знали, я вагу тіла регулюю виключно вхідними калоріями, тобто калорійністю. Я не... Добре, до речі, про це буде невеличке запитання, я якраз на нього відповім в запитанні для підписника. А ще скажу вам пару слів по цій своїй калорійності повсякденній. Я замінив 100, в мене крупа була, 100 грам крупи було в попередній калорійності.
100 грам гречки. І ці 100 грам гречки я крупу виключив цього тижня, тобто крупи немає в мене цього тижня, зате її замінив на 500 грам картоплі. В сирому очищеному вигляді 500 грам картоплі, потім я її готую. І це така більш-менш рівноцінна заміна. Якщо хто не знає, 100 грам гречки або якоїсь будь-якої іншої крупи, ну плюс-мінус там пару грам, це приблизно от як 500 грам картоплі. Приблизно. Там, звичайно, різне співвідношення білка буде, можливо, трошки якісь неспівпадіння, але приблизно по калоріях, приблизно такі от, я точно вже не пам'ятаю, не буду зараз це перевіряти, ну, приблизно так от. Також, крім цієї картоплі, в мене присутній 1 кг різних овочів та фруктів. Ну, скажімо так, на 70% це овочі. Ну, як правило, переважає цього тижня в мене морква, буряк, цибуля, такі традиційні овочі вже, але, звичайно, є і червоний перець, і кукурудза навіть є, і кабачки є, і помідори я собі включаю, і різні фрукти, от зараз сезон, і кавун в мене є, і абрикос, і слива. От зараз слива пішла дуже гарна, вже солодка, смачна, я також включаю сливу, дуже-дуже прикольно, мені дуже солодкі такі, ну я просто кайфую від цього. Так, до речі, що ще в цій калорійності? Ну, в цій калорійності в мене в раціоні куряче філе, білкова складова, так би мовити, куряче філе, також куряче філе. До речі, свинячий жир я включив також свою калорійність, щоб добити трошки складову по жиру. Нерафінована соняшникова олія, 20 грам, також є в мене присутня в цьому раціоні. Ну і я собі спробував цього тижня, купив яблучний оцет. Наш тренер Саша якось дуже в підсобці їв такі собі овочі і дуже вони гарно пахли. Я кажу: Саша, що в тебе там таке? Він каже: я собі полив яблучним оцетом. Ну, я раніше яблучний оцет так, ну, щось не дуже споживав, або такий простий, або бальзамічний. Ну, вирішив купити і спробувати. І знаєте, друзі, дійсно дуже-дуже прикольно, як додаєте на такий дуже-дуже гарний смак. Ну, єдине, я вважаю, що треба їх додавати не на початку готування, а коли вже там ближче до завершення, коли вже, ну, майже готова страва, тоді трошки додати цього оцету. Ну, я даю, наприклад, 10-20 грам в кожну страву. Ну, як в кожну, в мене фактично з 2 страви йде. Така, зараз я трошки детальніше ще розкажу, 2 страви. В одну страву додаю 10 грамів, в другу страву додаю 10 грам. Отже, перша страва, я їм, до речі, 1 раз в день, перед самим сном, десь година півперша я сідаю їсти, десь до другої з'їдаю і йду спати відразу. Лягаю спати, так гарно сплю, друзі, супер просто. Як бачите, ніяких проблем з вагою тіла в мене немає, не дивлячись на присутність картоплі. До речі, кисломолочного сиру, бо в мене є кисломолочний сир і кефір в цьоготижневій калорійності. Як бачите, ніяких проблем ні з якістю тіла, ні з вагою тіла. Друзі, саме основне — підрахунок калорій і склад білків, жирів, вуглеводів. А не там, скільки разів ви їсте, там 1, 2, 5 чи 10 чи 20, це не має ніякого значення. Навпаки, ви чим частіше будете їсти, тим більше будете розганяти свій інсулін, тим швидше постійно будете ходити голодні. Краще раз потерпіти і 1 раз гарно поїсти, гормони щастя, ситості, і піти собі поспати. До речі, голоду як такого я особливо не відчуваю. Інколи десь ввечері, вже перед тим, як я вже починаю готувати, у мене, до речі, така якась енергія. Організм, напевно, гормони заставляють пошук їжі, які, знаєте, є такі дуже-дуже енергійнисті, особливо, коли вже починаю цю останню годину готувати собі їжу, такі, ну, просто якісь так рухаюся. Організм заставляє мене в пошуки їжі, видно, відчуває, що вже якби мало енергетичних ресурсів. Але по факту от на такій калорійності 2450 кілокалорій під мою фізичну активність, ну як такого голоду я фактично не відчуваю. Отже, ще що присутньо в моєму раціоні: томатна паста, яблучний оцет я говорив, сир говорив, кефір говорив, олія говорив. Також сироватковий та яєчний протеїн, щоб добити собі білкову складову, тобто вписатися у цей от проміжок, ну, у цей ліміт мій 30% білка. Також, друзі, я цього тижня собі включив алкоголь, так не дивуйтесь, алкоголь раз в 3 неділі, орієнтовно раз в 3 тижні я включаю собі в щоденну калорійність алкоголь, безпечну дозу, яка навіть рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, це 4 грами спирту, тобто 4 грами алкоголю. Це цілком безпечна доза, яка буде тільки сприяти вашому здоров'ю та довголіттю і ніяк не вплине негативно на ваш організм. Отже, звідки я його беру? Вдячний клієнт Ростик, привіт, подарував мені такий мигдальний лікер Босков чеський. Він був у відрядженні
в Словакії, і там продається такий чесько-словацький, ну як він виробляється в Чехії, але в Словакії там є дистриб'ютор і можна купити цей лікер. Ну, по факту це чеський, наскільки я зрозумів з етикетки. Мигдальний лікер. Босков, до речі, дивився в Україні, щось ніде не зміг знайти, щоб він продавався. Дійсно, якийсь такий, можна сказати, екзотичний екземпляр для України з Чехії мені презентував клієнт. Дуже дякую. Отже, це такий мигдальний лікер. Досить такий гарний, прикольний смак лікерний, такий трошки солоденький. Я пробував його і самого так випити. До речі, безпечна доза цього лікеру 15 грам. У цих 15 грам 4 грами спирту. От. І я пробував собі пити окремо його, але потім я собі вирішив, а чому б не додати оцей лікерчик до цього свого кисломолочного десерту. Сир, кефір, томатна паста. І я додав яблучний оцет, до речі, також. Яблучний оцет там присутній. І я собі додав оцього мигдального лікеру Босков 15 грам. Гарно розмішав собі. Мені дуже-дуже сподобалось. Дуже такий, супер прикольний смак. До речі, сьогодні ще поекспериментую. Додам ще туди нерафінованої олії. Подивлюся, як воно вплине на смакові якості цього кисломолочного десерту мого ввечері. Взагалі мені дуже сподобався, друзі. Якщо ви будете в Чехії, рекомендую вам придбати мигдальний лікер Босков, Чехія. Дуже прикольний. Так, все. По харчуванню розказав. До речі, води я випиваю, друзі, від 4-5 літри кожен день. Сіль та підсолені продукти не вживаю. Натрію, який є в природньому місті в продуктах харчування, цілком мені достатньо. Так, ніяких проблем зі здоров'ям немає. Так, рухаємося далі. Що я вам хотів ще сьогодні розказати. Є такий актор Райан Гослінг. Дуже гарний, такий відомий актор. До речі, він мені дуже сподобався. Останній фільм, який я з ним дивився, це «Людина на місяці». Чи перша людина на місяці. Здається, людина на місяці. Так, це про Ніла Армстронга, першого астронавта, який став ногою на місячну поверхню. І відбулася ця подія у 1969 році. Отже, це такий біографічний фільм, і там Райан Гослінг зіграв оцього Ніла Армстронга. До речі, фільм дуже-дуже сподобався. Там це такий, це не є якийсь там такий, як вам сказати, це така драма, можна сказати, драма про людське життя, але там є такі чудові, є такі спецефекти, досить такі пристойні, досить гарні, тобто такі фантастичні, знаєте, там місячна поверхня, дуже-дуже. Одним словом, друзі, якщо ви не бачили, рекомендую подивитися. Здається, чи людина на місяці, чи перша людина на місяці, якась така назва. Там дивлячись, який переклад у вас буде, російський, український чи англійський. Одним словом, знайдете. Кому треба, той знайде. Рекомендую. Отже, оцей Райан Гослінг, він був запрошений у гості на YouTube канал до Men's Health. Десь недавно, декілька місяців тому. І там такий невеличкий мотиваційний ролик про нього був на цьому YouTube Men's Health. Тобто 2024 рік, зараз зйомки були, і він там такий досить такий сидить в інтерв'ю, з пузиком, так не дуже сексуально виглядає, якщо чесно, особливо, якщо звертати увагу на його талію. А у всіх фільмах він такий стрункий, підтягнутий, такий дуже-дуже гарний вигляд має. Про що це говорить? Про те, що в повсякденному житті він зовсім не такий фотогенічний з точки зору красивого тіла, як у фільмах. Тобто, як і більшість акторів, до зйомок він готується, сідає на якусь дієту, на якесь харчування, обмежує собі калорії, швидше за все, дуже сильно, там посилено десь рухається, в залі тренується, і відповідно знімається, а потім не хоче це все робити, їсть будь-що, можливо і припиняє рухову активність, можливо ні, але точно вже не контролює так калорійність, відповідно, зовсім не так гарно виглядає в повсякденному житті, як у фільмах. Так, отже, друзі, так, чекайте, давайте виключу телефон, бо я забув виключити, щоб зараз хтось не позвонив випадково і не перебив наше цікаве розмовне відео. Так, все, телефон виключив. Так, ніхто нас не має турбувати зараз уже. Так, ви зрозуміли, друзі.
Так, якщо ви, до речі, якщо ви хочете довго-довго жити, ніколи не старіти, 200 плюс років, як і я, у вас не має бути таких періодів, де ви якийсь там період гарно виглядаєте, маєте гарне тіло, якісне, а потім десь ідете в якийсь зажор і зовсім не дуже привабливо виглядаєте. Це зовсім не буде сприяти вашому довголітті. Зовсім. У вас завжди має бути гарне підтягнуте тіло, невеличкий відсоток жиру. Щоб гарно працювали всі гормони, ви завжди маєте рухатися, не закидувати цю всю фізичну активність, і тоді ви будете жити, як і я, 200 плюс років. Підписуйтесь на канал, якщо хочете слідкувати за мною. Якщо вас цікавить прийняти участь зі мною разом, прожити 200 плюс років, чекаю, персональні тренування, харчування, мотивація. Пишіть в месенджерах або по вайберу я залишу номер, кого цікавить, пишіть, домовимося якось. Так, друзі, далі рухаємося далі. Знаєте, я от знайшов такий дуже гарний вислів Джекі Чана. Знаєте, є такий не голівудський, він з цього китайський актор. З Гонконгу, так, з Гонконгу актор. Ну, але він і в голівудських фільмах, звичайно, знімається. Ну, таке спільне виробництво там. Ну, зазвичай оце от китайське їхнє Гонконг виробництво. Отже, такий комедійний актор, він в різних бойовиках знімається. Ну, не дивлячись на те, що в нього такі от досить простенькі ролі, і можна навіть сказати, що він є якийсь там драматичний актор дуже сильно, але, до речі, мені здається, дуже-дуже така гарна, розумна людина. Особливо я в цьому переконався, коли прочитав те, що він, оце його вислів, ці його дуже-дуже мудрі слова, і вони мені дуже сподобались, хочу вам зараз процитувати. Отже, що Джекі Чан сказав: «Важка праця – мрія кожного безробітного. Твоя невгамовна дитина – мрія кожного, хто без дітей. Ваш маленький дім – мрія кожного безхатька. Ваш маленький капітал – мрія кожного боржника. Ваше погане здоров'я – мрія кожного пацієнта з невиліковною хворобою. Ваш спокій, ваш спокійний сон, ваша доступна їжа – мрія кожного в країні, яка воює. Ви повинні цінувати все, що у вас є, адже ніхто не знає, що буде завтра». Друзі, дуже мудрі слова. Не знаю, чи це він сказав, чи він когось процитував, немає такої інформації, але дійсно, якщо це, можливо, якась китайська мудрість, можливо, не знаю. Ну, дійсно, друзі, погодьтеся, дуже гарні, мудрі слова, тому цінуємо все, що маємо, цінуємо, бо і цього може не бути. Особливо я живу в Україні, війна в будь-який час може прилетіти, і все, що є, все, що навколо мене оточує, може цього не стати. Тому, друзі, обов'язково цінуємо все те, що маємо, ну і, звичайно, молимося, щоб мати і надалі це все, а то й навіть і більше. Так, друзі, дуже мудрі, гарні слова. Так, рухаємося далі. Невеличка новина зі сфери бодібілдингу. Недавно проходив такий професійний турнір в Нью-Йорк Про, де роздавали путівки на Олімпію. І там на цьому Нью-Йорк Про наш Олег Кривий здобув собі путівку, став перший, здається, перший на цих змаганнях в своїй категорії і здобув путівку на Містер Олімпія 2024 в категорії 212. Побажаємо Олегу Кривому, нашому українському бодібілдеру, який, я наскільки зрозумів, чи живе в Сполучених Штатах, чи, можливо, він приїжджає туди, точно не знаю. Одним словом, побажаємо нашому Олегу Кривому, який з Тернополя, здається, в нього в Львові є свій тренажерний зал, де він власник цього залу чи співвласник. Побажаємо нашому Олегу Кривому виграти Містер Олімпія 2024 в категорії 212 і стати першим бодібілдером з України, який виграв Містер Олімпія. Можливо, потім ще колись і дочекаємося і в більшу категорію. Можливо, Олег захоче перейти, всяке буває. Так, до речі, там десь є ще в нас такий в цій великій категорії Влад Сухоручко, такий бодібілдер, таку досить непогану форму має. Він десь там в Арабських Еміратах зараз живе і тренується. Не знаю, щось не чую, щоб він путівку здобув на цю Олімпію, але також побажаємо йому успіху в цьому питанні. Так, друзі, отже, що ще було на цьому Нью-Йорк Про? Значить, Нік Уокер, такий відомий гарний бодібілдер, він мені дуже подобається. Дуже симпатизую цьому Ніку Уокеру. Він травмував у біцепс стегна і, відповідно, пропустив Містер Олімпія попередньо. Але зараз на Нью-Йорк Про він зайняв перше місце, здобув путівку і буде на Олімпії 2024. Побажаємо успіху Ніку Уокеру, щоб він зробив гідну конкуренцію там Дереку Лансфорду, діючому чемпіону Містер Олімпія.
а також Хаді Чупану, який дуже активно претендує на цю роль. Виграти перше місце, побажаємо йому успіху, щоб була гідна конкуренція, а ми вже подивимося за цією боротьбою. Думаю, буде дуже-дуже цікаво, хто ж таки з них покаже найкращу, найякіснішу тілобудову з точки зору бодібілдинга, великого бодібілдинга. Отже, що мене ще прикололо на цьому, там він був своєю мамою і своїм батьком, Уокерами. Вони його супроводжували на цих змаганнях, і мама носила таку футболочку, на ній писала «Мама Уокер», а папа носив, на футболочці писало «Папа Уокер». А сам Нік Уокер носив таку футболочку, на якому писало «Нік Уокер Мутант». Ну, очевидно, це зв'язано з тим, що, можливо, він рекламує цю фірму, є таке спортивне харчування «Мутант». Я точно не знаю, ну, можливо, так, а може він же так і вирішив собі, ну, мутант так мутант, а всі мене називають мутантом. Дуже прикольно виглядало, але взагалі от він дуже гарно виставив, дуже гарна форма, дійсно поправив перше місце. Отже, чекаємо його на Містер Олімпію 2024. Так, все, друзі. Так, скільки там, нічого собі, 25 хвилин наговорив, друзі. Перепрошую, вибачаюся. Як починаю з вами говорити, це мене мотивує, я хочу вам щось розказати цікаве, я люблю спілкуватися, люблю, як звучить українська мова, особливо, ну, якщо немає якихось таких, не проскакують русизми, я стараюся зараз забрати русизми, більш так частіше говорити українською мовою. Раніше трошки недооцінював до цих подій українську мову, але повірте мені, от зараз я почав, стараюся в основному говорити чисто українською мовою, спілкуюся, десь там якийсь русизм проскакує, я відразу дивлюся в словник, як там правильно українською. Ну, мені дуже подобається така дійсно співуча, гарна українська мова. Супер, не розумію, чому багато людей так не дуже хочуть нею спілкуватися. Звичайно, друзі, російська мова мені також надзвичайно подобається. Перша книжка моя була прочитана на російській мові. Всі фільми в основному я раніше дивився на російській мові. І взагалі радянські фільми, вони ж всі на російській мові. Ну, російська мова мені також, друзі, дуже. У мене дружина на російській мові говорить. Дитина в основному на російській мові говорить, тому що, якби це був син, можливо, він більше би говорив українською, як я. Ну, але так, дочка, ви знаєте, завжди ближче до мами. Ну, звичайно, українською також, ну, але дуже часто і російською. Отже, російську мову я також люблю, нічого проти російської мови немає. І російська, і українська, і англійська мені дуже мови подобаються. До речі, німецька мова мені дуже подобається, італійська мені мова дуже подобається. Польська частково навіть мені подобається. Ну, дуже прикольні мови ці всі. Ну, але українська, друзі, дійсно дуже гарна співоча мова така. Українська. Супер. Якщо ви підтримуєте, вподобайте, пишіть якийсь коментар. Так, друзі, все, відповідаю на запитання свого підписника. Підкажіть, які програми використовуєте для трекінгу калорій та іншого. Так, друзі, я вже трошки зачепив це запитання, коли в своїй калорійності, але добре, що зараз я тоді не розказав, зараз якраз детальніше розкажу про це. Так, друзі, я вважаю, що, до речі, що я використовую? От в мене є такий трекер, фітнес-трекер Xiaomi. Фітнес-трекер Xiaomi. Мені подарував його один мій клієнт, вдячний. Так, що мені подобається в цьому фітнес-трекері? Ну, дивіться, спалення калорій він мені показує приблизно, що я за день можу спалити, наприклад, якщо в мене чит-дей, я сиджу вдома, ну це може бути до 1000 калорій. Ну, в середньому там 700-800, от я сиджу вдома онлайн за комп'ютером, працюю, це в середньому 700-800 кілокалорій. А, ну, показує трекер. Не знаю, чи це правда, чи ні, це такі все умовні цифри, але якщо ви постійно слідкуєте по цьому трекеру день у день, можливо, це і не співпадає дійсно з справжнім калоріям, але це хоч якась міра, хоч якась шкала, від якої ви можете більш-менш відштовхуватись. Так, яка різниця, в чому вимірювати ваше багатство, там в доларах, чи в євро, чи в золотах, все одно воно якесь котування один до одного йде. Так само і тут якесь, якщо ви постійно в стабільній якісь одиниці вимірюєте, ну вважайте, що ця от одиниця це і є ваш вимір. Отже, а коли я рухаюся, тут цей фітнес-трекер може мені показати, що в мене середнє спалення йде 1200-2, ну дуже рідко, коли буває більше, ніж 2000 кілокалорій, от за рахунок активності я спалюю. Не знаю, чи це дійсно правда, відповідаю цим спаленим кілокалоріям, але якось так. І взагалі, до речі, тут він підключений до телефона, я там на телефоні можу відслідковувати це все, більш детальну інформацію дивитися. Єдине, з чим я дуже задоволений цим фітнес-трекером, що мені дуже-дуже подобається, це він мені показує сон.
Тобто, в якій годині я заснув, в якій годині я встав, який в мене там рівень кисню в крові, оцінка дихання, скільки вночі я пробуджувався в туалет сходити. Так, друзі, я часто пробуджуюсь в туалет, тому що я їм п'ю дуже багато рідини, ну і десь за ніч маю, ну, як мінімум, один-два рази. Ну, один як мінімум, ну, як правило, це може бути 2. А якщо я вип'ю якусь безмежну кількість рідини, там буває таке, що і 8 літрів, то і частіше тоді встаю. Але нічого дивного в цьому немає, ніяких проблем ні з тестостероном, ні з простатою в мене немає. Все гарно працює, друзі, повірте мені. Тому, якби це все тільки через те, що от я п'ю багато рідини, ну і фактично не вживаю підсолених продуктів та сілі повсякденній калорійності. До речі, от коли в мене чіт-дей, солені продукти, то я можу взагалі навіть ні разу не встати, тому що сіль тримає воду в організмі, розумієте? І якби навіть якщо ви з'їсте сіль, то ви можете тоді в туалеті не вставати навіть вночі. Але зазвичай от я встаю 1, 2, інколи навіть 3 рази за ніч от ходжу в туалет. Отже, і цей фітнес-трекер, він мені показує, скільки я разів вставав, скільки я пробуджувався. Також він показує, в якій годині я прокинувся, скільки часу цей сон тривав, скільки часу тривало пробудження, і це все відслідковується день у день, і дуже-дуже прикольно. Мені дуже подобається, я собі відслідковую. Бувають такі дні, звичайно, що я сплю там дуже мало, буває, що і 4 години, якщо якась багато дуже роботи онлайн, або якісь тривожні думки не дають виспатися. Ну, зазвичай це в районі 6-7 годин, я кожен день сплю, і тоді дуже гарно, активно мій мозок працює, я можу думати, спілкуватися. До речі, от сьогодні я спав 6 годин 54 хвилини, фітнес-трекер мені показав. Цілком достатньо, я дуже жвавий, активний. Як бачите, адекватно з вами спілкуюся. Не гальмую, так би мовити, як інколи може бути, коли мало спиш. Але ніяких стимуляторів. От, до речі, кава, забув, треба допити оцей глоточок кави. 150 мл кави кожен день. Інколи, якщо я сплю там 8-9 годин, можливо, тільки 50 мл. Ну, сьогодні я 100 мл, до прикладу, випив. До речі, доп'ю. Дуже прикольно. Каву я дуже люблю. Ну, вживаю на постійній основі фактично майже кожен день. Ну, не фактично, кожен день її вживаю. Отже, про фітнес, про трекери. Це от те, що я використовую. Але, друзі, я вам скажу свою думку. Моя думка така. Оці трекінги для підрахунку калорій там і так далі, вони, ну, як вам сказати, ну, це все, ну, не треба на це, самий надійний спосіб, це як я і роблю, це ви просто ви собі повинні порахувати вхідні калорії. Ви собі рахуєте вхідні калорії і підлаштовуєте не фізичну активність під вхідні калорії, бо дехто, рух в хибному напрямку, скажімо так, чи хибний рух в потрібному напрямку. Ну, вибачте, ви зрозуміли одним словом. Дехто неправильно собі думає. Він собі думає так. Ага, я собі буду їсти 3000 калорій там чи скільки, і собі буду там рахувати, скільки мені там фітнес-трекер покаже, чи яка там в мене активність, там, чи там якимись там іншими способами вимірювати, скільки я там калорій приблизно спалив. Скільки я там калорій спалив, і вже так, щоб я спалював не менше там, чим їм цих 3000, до прикладу. Так? Ну, це для тих, наприклад, стосується, хто хоче схуднути. Так? Але зрозумійте, друзі, я вважаю, що це хибний напрямок. Це тупіковий шлях, так би мовити. До речі, як по-українськи тупік, правильно чи ні? Напишіть в коментарях, я вже не буду зараз перевіряти, потім після відео подивлюся. Отже, це такий тупиковий шлях, я вважаю. Самий правильний шлях, який вас дійсно приведе до вашої цілі, ну, як приклад я, друзі, як приклад я. Я ніколи не звертаю уваги на те, скільки я калорій, там мені показав фітнес-трекер, скільки я там потратив калорій з фізичної активності. Я тільки коригую вагу тіла та якість тіла, тільки коригую вхідними калоріями. Вага тіла більше, чим мені потрібно, вхідних калорій менше. Вага тіла менше, чим мені потрібно, вхідних калорій більше. Вага тіла така, яка мені потрібна, вхідні калорії такі, які були на попередньому рівні. Також від цього залежить мій чіт-дей, наскільки він буде. Якщо я в межах своєї калорійності, значить запланований чіт-дей, плюс 50, плюс 100, плюс 200 може бути відсотків до моєї калорійності. Якщо я опускаюсь дуже низько, тоді я можу навіть і 300% додати до своєї калорійності. А можливо навіть і 400. До речі, ніяких ферментів я вже дуже-дуже давно не використовую. Все чудово засвоюється. Організм адаптований до такої великої кількості їжі. Адаптований, так. І... Так, збився трошки, перепрошую, друзі. Не пам'ятаю, чи я вам говорю, що я їм 1 раз в день.
Мені здається, що говорив. Ну, якщо ви не знали, ще раз скажу. Я їм один раз в день перед сном і йду спати. От бачите, не дивлюсь на те, що виспався, ну щось думки заплутались. Перепрошую, друзі. Здається, говорив, нічого, ще раз скажу. Так, отже, друзі, я це все регулюю вхідними калоріями. Як бачите, все чудово, якість тіла, чудова, вага завжди підконтрольна і не звертаю фактично ніякої уваги на те, скільки я там калорій потратив. Фітнес-трекер, друзі, в мене це тільки фітнес-трекер від Xiaomi. Це в мене, друзі, тільки для того, щоб я собі контролював, скільки я часу сплю. Оце дійсно дуже корисна функція фітнес-трекера. А, до речі, що ще мені дуже подобається, що тут є будильник, тобто це такий будильник, який вам вібрує. Ви можете поставити і ви точно тоді проснетеся, ну не проспите, куди вам треба попасти точно, якщо. Ну і також, що мені дуже подобається, коли мені от хтось телефонує, а телефон знаходиться досить далеко, то цей фітнес-трекер, він по блютузу зв'язується з телефоном. І цей фітнес-трекер також вібрує, мені показує, що мені хтось телефонує і треба підійти до телефону. Також дуже гарна, корисна функція, мені дуже подобається, друзі. Так, все. Перше питання відповів, рухаємося далі. Друге запитання. Підвищення тестостерону від присідань чи станової – це тимчасове явище. Ну, це якби не запитання, а таке ствердження в коментарі, я прокоментую сам це. Прокоментую цей коментар, друзі, вибачте за тавтологію. Отже, підвищення тестостерону від присідань чи станової – це тимчасове явище, у довгостроковій перспективі ніяк не впливає на базовий рівень тестостерону. Навіть тимчасове підвищення знаходиться в межах норми, тому очікувати якогось впливу на ріст м'язів не варто. Так, що я можу прокоментувати це? Розумієте, якщо заміряти рівень тестостерону безпосередньо після того, як ви поприсідали чи зробили станову, то рівень тестостерону, оцей от аналіз, він покаже вам взагалі там нульовий рівень тестостерону. Чому це буде? Тому що весь тестостерон, який був вільний в вашій крові, він просто піде в працюючі м'язи. Ну, розумієте, так його не буде в крові. Тому, якби, рівень тестостерону, відповідно, аналіз покаже низький. Більше того, навіть, можливо, і трохи пізніше, там через деякий час також буде низький рівень тестостерону, тому що він, як пульс, виробляється, такими пульсуючими спалахами тестостерон виробляється. Не факт, що він швидко дуже виробиться після вашого тренування. Перепрошую, друзі. Але люба фізична активність, вона буде сприяти тому, що рівень тестостерона в крові буде зменшуватися, і він буде йти, просто тікати в працюючі м'язи. Но зате, друзі, потім, коли ви будете спати, коли ви будете відновлюватись вночі, особливо під ранок, у вас буде чудовий викид тестостерону. Ви самі можете навіть це відчути по ерекції. До речі, ерекція в мене може бути навіть не сниться якийсь еротичний сон, але я робив от важку станову чи важкі присідання, і в мене така дуже гарна ерекція, друзі. Ну, повірте, з тестостероном все окей, друзі, з тестостероном. І, щоб ви знали, я взагалі вважаю аналіз на тестостерон беззмістовним, тому що людський організм, я вже неодноразово про це говорив, але скажу ще раз, людський організм, він не є якась стала величина, ми завжди рухаємося, займаємося сексом, різний відпочинок, десь виспались, десь не виспалися, десь більше потренувалися, десь менше, десь... Це все впливає, дуже впливають, от різні обставини на це все впливають. І тому, якби, на оці от покази, аналіз, ви сьогодні можете здати, піти там зранку в 8 годині, ну, нічого не їсти, не пити, піти здавати ті аналізи вранку, щоб подивитися, чи вник мерше. Ну, це беззмістовно, друзі. Основний показник – це ерекція. Вночі є ерекція, значить все супер з тестостероном. І ви можете, до речі, піти здати там в 7 годині ранку тестостерон, потім піти собі півгодинки на лавці посидіти або десь пройтися, там в 7:30 здати, буде зовсім інший рівень. Піти там ще десь 2 годинки походити, піти там в 10 годині здати, ще інший рівень буде. Піти десь в обід чи після обіду, ще інший рівень буде. Друзі, не звертайте уваги, це всі, не тратьте просто час на оці от аналізи і так далі. По тестостерону. Можливо, це має актуальність для людей, які колять фармакологію, там, і в них там постійний рівень тестостерону, щоб прослідкувати, чи робочий препарат, до прикладу. Або для людей, які там лежачі, не рухаються, постійно лежать. Можливо, їм також буде актуальним цей аналіз, тому що вони знаходяться завжди в одному стані. І якби для них також, напевно, буде актуальним цей аналіз. Якщо він там дійсно дуже низький, їм можуть призначити гормонозамісну терапію тестостероном. Але от для здорової, активної людини, я вважаю, беззмістовно. Я давно колись робив цей аналіз, мені показав там близько нуля, якраз це було після того, як я 10 років тому закінчив вживати гормональну фармакологію. Після того я це не роблю.
Ніколи не здавав більше цей тестостерон, навіть на ковід то я здавав всі показники, але гормони я щось вважав безмістовним це здавати. Всі показники, до речі, коли там той ковід був 3 роки тому, чи 4, всі показники в мене по крові, по всьому, повне обслідування здоров'я, все, друзі, в нормі, все в референтних значеннях, ну, крім одного, друзі, зір це мій мінус, дуже погано бачу, але маю окуляри, думаю, що все добре буде. Так, друзі, здається, прокоментував цей коментар свого підписника. Рухаємося далі. Останнє запитання. Доброго дня. Мені 54,5 роки, пережив інсульт. Чи порадили ви мені заняття в залі? Друзі, ну, не те, що порадив, я настоюю просто, якби, ну, закликаю вас, друже, обов'язково йдіть в тренажерний зал, чи ви хочете якийсь інший там повторний інсульт мати. Ну, друзі, обов'язково зал це має бути як складова того, щоб ви виздоровіли і довго жили і якісно. Ну, оце от ходіння пішки, воно не замінить вам, якщо ви плануєте, я собі буду тільки ходити пішки, там, легесенько, можливо, на якихось початкових етапах і так далі. Але, друзі, далі вам обов'язково треба ходити в зал, виконувати різні функціональні силові вправи, щоб був задіювати обов'язково тазове дно, якісь присідання мають бути, станові тяги, починати без ваги, потім з невеличкою, і поступово ви нормалізуєте свій викид тестостерону цими вправами, також у вас буде гарно гормон росту вироблятися. Плюс, звичайно ж, контроль харчування, вхідні калорії, білки, жири, вуглеводи. Обов'язково, щоб не тільки вхідні калорії, але щоб і білки були присутні, як мінімум 30% від калорійності. А також я рекомендую, звичайно, таким людям, забрати любу сіль та підсолені продукти, і цього буде цілком тих продуктів, що ви будете їсти, споживати в своїй калорійності, буде натрію цілком достатньо в природньому вмісті в тих продуктах, що ви їсте. А сіль – це затримка рідини, підвищений тиск, знову ж таки оцей підвищений ризик виникнення тромбів, інсультів. Одним словом, друзі, відмовтеся від солі і ви тільки покращите своє здоров'я. Десь колись можете, там як я, там раз в місяць на читміл собі щось підсолити, але в загальному рекомендую вам відмовитися. Цього, що ви їсте з продуктів харчування, на мою думку, цілком достатньо. До речі, ВООЗ, мені здається, також вже згідна з цією думкою, наскільки я знаю по послідніх їхніх оцих от настановах. Отже, друже, не тільки я би порадив, я закликаю вас, обов'язково йдіть в зал, контроль харчування, фізична активність, гарні думки, якийсь позитивний настрій, не дивлячись ні на що, гарний сон. І я запевняю вас, ви забудете проблеми з серцем, з інсультом, з судинами, забудете про якісь статини, якщо ви їх вживаєте, якщо вам лікарі порекомендували статини, це шлях в нікуди, на мою думку. Це для лінивих людей, які... Це все одно не продовжить вам, дійсно, ви не станете довгожителем зі статинами, повірте, друзі. Отже, друзі, сподіваюсь, відповів. Друже, обов'язково в зал. До речі, якщо хочете, приєднуйтесь до мене. Viber буде в коментарі під цим відео. Чекаю на вас. Тренування, харчування, мотивація, навіть готування їжі. Якщо ви самі не хочете, або не вмієте, або не знаєте як. Рахую калорії, готую. Так, друзі, все. Був радий з вами спілкуватися. Це мене мотивує рухатися далі. Чудовий настрій. Їду зараз в зал, маю перші тренування, потім сам позаймаюсь, потім ще будуть тренування. Тому, друзі, якщо вас цікаве, сподобалось відео, обов'язково вподобайк, пишіть якийсь коментар, підтримуйте український фітнес-контент. І, друзі, побачимося. І пам'ятайте, ніякого старіння. Мені 53 роки, ви можете так само, повірте. Ніякого старіння. Ціль – прожити 200 плюс років. Приєднуйтесь, друзі. До зустрічі.